До різдвяних свят ще далеко, але підготовка вже починається. А це пора для нових сезонних робіт. І як з назви відео ви вже, думаю, здогадались, поговоримо про таку цікаву роботу, як плетіння різдвяних вінків. Ви на каналі Першої Візи. Обов'язково підпишіться, щоб не пропускати всю важливу інформацію про життя та роботу за кордоном. А зараз відразу хочу, щоб ви в коментарях написали, чи траплялися вам вже такі вакансії про роботу. А якщо навіть і працювали, то поділіться своїм досвідом. Забігаючи наперед, скажу, що це точно не та робота, де б вам хотілося лишитись працювати. Треба розуміти, що це дійсно дуже важко фізично, а цікаво лише до тих пір, поки не знаєш всіх нюансів. Обов'язки працівників на таких підприємствах – це по 10-12 годин крутити гілки хвої у круг, а гілки ж то колючі і в смолі. Захисні рукавиці, будемо відверті, не збережуть ваші руки. Перше, що станеться, це з'являються мозолі. Потім ці мозолі можуть травмуватися голками, часто і до крові. А паралельно не забувайте, що є певна норма по кількості, тому треба підтримувати темп. Якщо ви працюєте по акорду, то самі розумієте, що це одразу менша зарплата. Також треба врахувати, що майже всюди такі роботи проходять в закритих або погано провітрювальних приміщеннях. Через це ви всю зміну дихаєте різким запахом клею і хвої. Працівники жаліються, що цей запах провокує нудоту, а в довгостроковій перспективі і значно серйозніші проблеми. Такі підприємства працюють сезонно, тому вони не зацікавлені, щоб якось попіклуватись про своїх робітників. Їм головне, щоб людина просто відпрацювала тих декілька місяців. Ви можете запитати, так чому відразу не звільнитися? Зазвичай це працює так. На початку вам говорять, що треба лише звикнути до роботи і буде легше. Потім, якщо ви таки не звикли і хочете звільнитися раніше домовленого терміну, вам можуть сказати, що не віддадуть всієї зарплати. А часто це прописують в трудовому договорі, який ви підписували, тому будьте уважні. Ось це все багатьох і зупиняє, і ті допрацьовують. По цій же причині, що ви вже не покинете роботу так просто, вас можуть забезпечити житлом з не дуже хорошими умовами. Але, друзі, завжди можна знайти значно кращі варіанти роботи, і я можу вам у цьому допомогти. Звертайтесь за посиланням у описі під цим відео, і компанія «Перша Віза» підбере вакансію індивідуально для тебе. І що найголовніше, ти будеш знати всю правду про роботу. Якщо хочеш, щоб я розповів про ще якусь вакансію, напиши про це в коментарях і також пиши про свій досвід роботи за кордоном. На цьому у мене все. Підписуйтесь, «Перша Віза» про життя та роботу за кордоном.